Візит святійшого патріарха Київського Філарета – подія, на яку вкрай чекали з нетерпінням. Перша зупинка на Закарпатті при в'їзді до Ужгорода. Ваше святості, вітаємо вас на Богом при благословенні сиріт закарпатській землі. В свою чергу молимо в Бога вам довгих і благословенних літ. Із пола еті Деспода, ноги і літа, святійший владико. Дякую. Благословення від святійшого першими отримали всі, хто вирішив зустріти патріарха прямо на трасі Київ-Чоп. Свою радість від візиту на Закарпаття Філарет не приховує. Каже, усім вдячний за зворушливий прийом. Господь сподобав і в цьому році відвідати місто Ужгород, взагалі Закарпаття, поспілкуватися з вами, помолитися, освятити храм і укріпляти віру в нашу перемогу. Тому що перемога нам забезпечена Богом, тому що правда з нами. А раз з нами правда, то з правдою Бог. Приїзд святійшого відбувається вперше за останніх, якщо я не помиляюсь, 3 роки. Тобто 3 роки він на Закарпаття не приїжджав, бо так були склались обставини. Але зараз, Богу дякувати, ми отримуємо першосвятительське благословіння від патріарха і разом з ним будемо мати змогу помолитися. Наступна зупинка святійшого відбудеться вже у Перечині. Вже у неділю патріарх візьме участь в освяченні новозбудованого храму у честь покрови Пресвятої Богородиці та проведе божественну літургію.